Світовий банк розробив власну методику моніторингу документації на державні закупівлі спеціально для України. Такий проект реалізовують в Івано-Франківській та Вінницькій областях. Основна його мета – впроваджувати європейські методи моніторингу дотримання законодавства про державні закупівлі. Громадські організації, Центр муніципального та регіонального розвитку, ресурсний центр, ділові ініціативи, мережа сприяння конкурентноспроможності та інноваційності, Івано-Франківська обласна асоціація радників малого бізнесу, Агентство з розвитку приватної ініціативи, Туристична асоціація Івано-Франківщини при підтримці Світового банку моніторили дотримання законодавства державних закупівлях продуктів харчування для освітніх закладів Івано-Франківська та ще 5 районів області – Долинського, Калузького, Коломийського, Богородчанського, Надвірнянського. Завдання моніторингу громадськості було, чи правильно дотримуються законів про державні закупівлі наші управління освіти області. Чи правильно, вчасно і відкрито вони дають можливість прийняти участь виробникам цієї продукції? І чи правильно вони визначають переможця? Проект не передбачав перевірки якості продуктів харчування чи санітарних норм. Цим займаються інші відповідальні структури. А залучення громадських організацій до моніторингу дотримання законодавства – це визнана і дієва європейська практика. Можливість цього питання пояснюється з таких точок зору. По-перше, якщо взяти Франківськ, то ми, наприклад, в рік більше 22 мільйонів виділяємо бюджетних коштів на харчування дітей в школах і дошкільних закладах. А звідси відповідний ефект. Значить, велика сума грошей, якість харчування, здоров'я дітей, відношення батьків до цього харчування, ну і ці інші соціальні питання, які пов'язані з організацією харчування, сьогодні дуже важливі. Незабаром на сайті Івано-Франківської міської ради оприлюднять звіт результатів моніторингу. Суттєвих порушень в тендерних процедурах за період від початку року не виявили. Після завершення моніторингу визначать спеціальні рекомендації з проведення тендерних процедур. Тепер в Україні важливо найоптимальніше адаптувати наше законодавство до європейського. Така мета цього проєкту. Будуть розроблені рекомендації, тому що Світовий банк приймає зараз участь в розробці змін до закону про державні закупівлі, щоб цей закон привести до європейських нормативів. Ну і, звичайно, від нас буде вироблені відповідні пропозиції до цього закону. Має бути, по-перше, мобільність цього закону, врахування тих проблем інфляційних, які сьогодні появляються в державі. Розумієте, коли сьогодні одна ціна і визначається переможець на основі цієї ціни, а через місяць вона вдвічі вже дорожча, а ми не маємо можливості відмінити таке рішення, і переможець відмовляється постачати дітям молоко, хліб чи там м'ясо, це є, виникає питання. Це раз. І друге, це ж таке дуже довга, така заскорузлива система визначення, і цей тендер чуть не півроку тягнеться, а особливо ще якщо оскаржую, це дуже є проблематичне питання. Воно повинно йти більш простіше через уже використання електронних систем.